Лунає пожежна сирена. Одразу викликали пожежників. Займання виникло через коротке замикання обладнання на різних поверхах нового корпусу бібліотеки, а саме в архіві та книгосховищі. Согласно тактичного замислу, возник пожар в двох містах – в дев'ятиэтажному зданні хранилища. Общая площадь пожара составила 160 метров квадратных. Пожарно-спасательные подразделения были привлечены на условный пожар по повышенному номеру вызова, пожар номер 2. Одразу ж було евакуйовано 300 людей персоналу бібліотеки. Рятувальники, які прибули не гаючи ні хвилини, почали ліквідацію полум'я. Спершу загасили підвал, де не виникло ніяких ускладнень. І моментально приступили до гасіння на 5-му поверсі, де на них чекала халепа – недостатній тиск води. Але ситуацію одразу взяли на контроль. За бібліотеку працівники не переймаються, бо знають, як та з чого вона була побудована. Тут дотримані всі заходи протипожежної безпеки. Між читальним залом та сховищем залізні міцні двері, а в вінках – металеві рами. Здання построєне ще в 1907 году, і от за мною знаходиться старий корпус, це новий корпус. І здання строїлося, звісно, з учетом всіх протипожежних требувань. В старому зданні і в новому зданні немає ні одного дерев'яного елемента, крім покриття полок. И эти полки, дубовые полки, которые все время были еще пропитаны, несколько раз они пропитывались противопожарным составом. Пожежники зізнаються, насправді півгодини для порятунку паперових матеріалів – це надто довго. Але для того вони і проводять навчання, щоб ознайомитись з об'єктом краще та знати всі підводні каміння, як то кажуть. Аби при справжній пожежі бути готовим та знати, як працювати на об'єкті. Сложності – це зберігання матеріальних цінностей, а також велика пожежна нагрузка в результаті виникнення пожежі. Данных материалов. Это очень необходимая вещь, потому что общий фонд библиотеки на сегодняшний день составляет более 5 миллионов экземпляров. Книги, журналы, газеты и так далее. Не только на традиционных носителях, но и современных информациях. Поэтому библиотека уделяет очень серьезное внимание вопросам противопожарной безопасности, вопросам сохранности фондов. Сьогоднішні навчання пройшли за підготовленим сценарієм, та попереду ще багато роботи над помилками, щоб в дійсності їх уникнути.